У Вільховецькій ОТГ на Тячівщині відкрили центр надання адмінпослуг. Ця громада виявила ініціативу, подала заявку та виграла в першому раунді фази впровадження програми «Юліт з Європою» в частині покращення якості надання адмінпослуг. ЦНАП розмістили у будівлі колишнього будинку культури. На його відкриття очікували довго, і ось нарешті він повноцінно запрацював. Всі видите добре, знаєте, кожен день видите, не ганьбитися, казати напряму, якщо десь щось не так, якась ланка працює, чи то у Добрянську, чи то в Вільхівських Лазах, чи то в Вільхівчику, чи то є тут. Вас мають тут зустрічати з улибкою і дякувати, що ви сюди прийшли. На першому поверсі нового центру знаходяться 6 робочих місць адміністраторів, кожне обладнане меблями та IT-технікою. В установі також працюють 2 станції для видачі закордонних біометричних паспортів та ID-карток, які було придбано за кошти громади. Ось там, я перепрошую, на рецепції є такі скриньки, які нам смайлики усміхнені і похмурі, так? Ви матимете змогу туди кидати свої побажання, пропозиції. І я завжди кажу, в хороших ЦНАПах має бути наповнена не тільки та скринька, де люди посміхаються, але й там, де трошки, може, дають якісь пропозиції, зауваження для того, щоб це робота працівників ЦНАПу і в цілому ЦНАП покращилася. В цьому ж приміщенні відкрили інклюзивно-ресурсний центр для дітей з інвалідністю. Тут є все для комфортної роботи, сучасне обладнання для навчання та лікувальної фізкультури, мультимедійні комплекси, дидактичні матеріали. Але найбільшою цінністю закладу є, звичайно ж, його вихованці. Познайомити з нашим також Іванком. Іванко відвідує, мама Іванка так відвідує, у нас також отримує освітні послуги. Іванко своїми руками зробив масажний стіл, захотів сам, щоб реабілітолог нас має пройдені курси. Вільховецька ОТГ – чудовий приклад реалізації відразу кількох проєктів розвитку регіону. В дітей з інвалідністю буде чудове поле для навчання та прогресу, а в 13 тисяч жителів громади доступний кожному ЦНАП, який надаватиме більше 140 видів послуг.